Рекордні кілька тисяч затриманих, масові бійки з поліцією та відверте зазіхання на повалення влади. Саме так пройшли вихідні в Росії, які були присвячені палацу Путіна та затриманню Навального. Головні тези великого бунту в Росії зібрали для вас наші журналісти. Путін вора, не мужик! Деньги вивіз Геленджик! Росія буде свободна! Росія буде свободна! Росіяни почали прокидатися від літаргічного сну. В десятках міст люди вийшли на всеросійську акцію «Свободу Навальному». Затримано рекордну кількість людей – понад 3,5 тисячі по всій країні. Серед них – неповнолітні. Ключових соратників Навального було заарештовано напередодні. Дружину опозиціонера силовики забрали, як тільки вона з'явилася на акції в Москві. Фашисти! Їх арештовують, тому що їх мало. Тобто влада з ними вирішить цю проблему, маємо розуміти. А якщо цих людей 200 тисяч, то влада не може вирішити цю проблему таким чином. Нагадаємо, головний критик Кремля після отруєння повернувся на батьківщину. Олексія Навального затримали на паспортному контролі. Наступного дня було проведено експрес-суд прямісінько у відділку поліції. І зараз перед жінкою в чорній мантії, із вражаючи, що вона суддя, і відправити на подарунок, теж розуміє, що все це абсолютно і тотально незаконно. Саме звідти Навальний і записав своє звернення із закликом виходити на вулиці. Чого боїться ця жаба, сидяща на трубі? Чого бояться ці бункерні вори більше всього? Ви самі отлично знаєте. Виходи людей на вулиці. Вже із СІЗО опозиціонер наносить контрудар по самому Путіну. Інформаційна бомба одразу вибухнула. Розслідування про палац очільника Кремля, де багато золотих двоголових орлів та коштовних щіток для унітазу, набирає рекордну кількість переглядів. Дворец Путіна під Геленджиком. Путіна він напрямую не трогав. Зараз він тронув його напряму. І це перемена. Але чому, попри високий ризик бути заарештованим і отримати реальний строк, берлінський пацієнт приймає рішення повернутися у лігво кегебістів? Якщо повернувся б Навальний де-небудь там, не знаю, в березні, чи він повернувся в червні, вже інформаційний ефект від його отруєння пройшов би в значній мірі. Повернення зараз дозволяє йому консолідувати весь протестний потенціал в суспільстві. Це повернення створює кризу для російської влади, можливість для появи реально конкурентного федерального політичного проекту. Гучне повернення єдиного опонента російського вождя зумовлене виборами в Держдуму, які мають відбутися у вересні місяці. Але сидячи за ґратами, потрапити туди Навальний навряд чи зможе. Я думаю, що він не всі козирі з колоди достав. Одним із таємних козирів може бути його дружина. Тому що у Навального є дружина Юлія, яка також досить такий яскравий політик, є оточення, то, умовно кажучи, є люди, які можуть фізично очолювати цей проект. Боротьбу за Кремль розпочато. Найближчим часом світ очікують нові розслідування, які вже анонсували союзники Навального. Паралельно буде підтримка Заходу. Протестні акції планують продовжити вже цими вихідними. Наразі Навальному вдається перегравати Путіна. Але опозиційний політолог ЗРФ вважає Навального небезпечним політиком для своєї країни. Ну, мені кажется, очевидно, що він авторитарен. Мені кажется, очевидно, що він склонен к доволі жорстким рішенням. Навальний – це по стилю, по характеру, по темпераменту. Це чоловік, в общем-то, не дуже далекий від Владимира Путіна. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.